Об'єднання кандидатів перед виборами, зниження цін на продукти і співпраця із профспілками. Де сьогодні були і що обіцяли претенденти на головне крісло країни? Дивіться у нашому огляді. Економіка майбутнього. Нову формулу розвитку країни пропонує Петро Порошенко. Сьогодні він у Полтаві, каже, у своїй програмі покроково описав, що потрібно зробити, аби кожен українець реально відчув зміни на краще. Переконаний, довго чекати не доведеться. Наше завдання – відкрити можливості для кожного, для всіх. В плані детально розписано по тижням, по дням, по годинам. Що ми маємо зробити для того, щоб кожен українець, відчувши, Україна рішуче рухається вперед. І наша формула економічного розвитку гарантує, що до кінця мого другого президентського терміну кожен громадянин України власною кишенею точно відчує зростання економіки і зростання добробуту. І кожен з нас, починаючи з цього року, буде відчувати, що наше життя змінюється. Повернути держрегулювання цін на харчі, а сільгосппродукцію постачати на світовий ринок. Такі пропозиції озвучив Олександр Вілкул під час зустрічі з аграріями Черкащини. Навів цифри. За останні 5 років ціни на продукти зросли майже в5. І покупки першої необхідності стають для українців недоступними. Тому, вважає, ціни треба знизити, а експортерам, аби розвивати галузь, надати державну підтримку. В нашій країні картошка, яйца, другие продукты питания уже стоят дороже, чем в Европе. А зарплаты нищенские. Это преступление. Мы дадим госпрограммы поддержки сельхозпроизводителям, как в Европе. И льготные кредиты. И снизим налогообложение. И поддержим инфраструктуру села. Потому что село живет тогда, когда есть газ, вода, врач и учитель. При наших черноземах и правильном управлении государством украинские сельхозпредприятия станут локомотивом экономического роста. Зарплати європейського рівня, нова податкова система та стоп корупції. За таких умов економіка України розвиватиметься швидше та успішніше. А українці не шукатимуть кращої долі за кордоном, переконана Юлія Тимошенко. Її соціальну доктрину підтримала і Федерація профспілок України. Про методи її втілення Юлія Тимошенко розказала в ексклюзивному інтерв'ю сьогодні. Юлія Володимирівна, вітаю вас. Нещодавно ви зустрічалися з представниками Федерації профспілок України. І одне з гострих питань, яке піднімали – зростання заробітної плати. Це зробити обіцяють, якщо не всі, то більшість кандидатів в президенти. Але чим особлива ваша соціальна доктрина? Ми домовились про головне, що новий президент жодного кроку не робить без профспілок. Що ми спільно приймаємо всі законопроекти, обговорюємо, спільно втілюємо новий курс життя. І що ми починаємо працювати як одна велика всеукраїнська команда. Але де брати гроші, аби збільшити зарплати українцям? Є 5 важливих речей для того, щоб підняти заробітну плату людей. Перше. Ми повністю приймаємо новий податковий кодекс. І 47% економіки, яка в тіні, виводимо з тіні. І при цьому вдвічі знижуємо податкове навантаження. Друге. Ми закриваємо всі оборудки з офшорами. Повністю. Третє, що ми будемо робити, а можливо і перше, ми піднімемо економіку. Ми з сировинної економіки перейдемо на виробництво готової продукції на інноваційній основі. Те, що ми будемо далі робити, ми повністю закриємо всю контрабанду на митниці від А до Я. Ми вже таке робили, ми знаємо, як це робити, і це принесе до бюджету безліч грошей. І останнє, ми закриємо всю корупцію на бюджеті. Я хочу, щоб зараз і медики, і освітяни мене почули, що нам потрібно декілька місяців, щоб почати їм підвищувати заробітну плату системно і досить відчутно. Тому тримаються, хай не виїжджають нікуди з України, все буде добре в Україні. Об'єднання заради перемоги. Юлія Тимошенко та Сергій Тарута підписали меморандум про взаємодію на президентських виборах. Політики зобов'язалися припинити війну на Донбасі, об'єднати країну та ухвалити нову народну конституцію. Своєї кандидатури на головне крісло країни Сергій Тарута не знімає, але всі голоси, каже, віддасть на користь Тимошенко. Олександр Громов сьогодні, канал Україна.